Питання тарифів, питання реформування ринку газу, воно є дуже заполітизовано, тому, в принципі, дуже важке для просування. Тим не менше, я б хотіла більш широко подивитись на проблему і сказати, в першу чергу, те, що основним завданням Комітету палива енергетики на ці вже півтори року було демонополізація ринку природнього газу і, відповідно, створення конкурентних умов роботи всіх гравців ринку природнього газу. І в цьому ключі одним з найбільш важливих законів, попри прийнятий закон про ринок природнього газу, є, звісно, закон про незалежного регулятора. Він дасть можливість зробити формування тарифів більш професійним, прозорими, про що ми, в принципі, говоримо. І ми, прийнявши цей закон, зможемо частково уникнути політичних маніпуляцій стосовно роботи цієї комісії. З іншої сторони, дасть можливість покращити інвестиційний клімат, оскільки наявність політично-фінансово незалежного регулятора є однією з умов привабливості тієї чи іншої країни для інвестування у видобуток газу. Також, крім цього закону, який в зв'язку з політичними питаннями не був прийнятий минулого тижня, але який ми збираємося з низкою співавторів переподати і поставити в порядок денний у вересні місяці. Я думаю, що тут, знову ж таки, потрібна і ваша підтримка, підтримка громадськості, компаній, політична, медійна підтримка, щоб це було достатньо політичного тиску і політичної волі для депутатів, інших депутатів прийняти цей закон. І також прийняти низку нормативно-правових актів для імплементації закону про ринок природнього газу. Дуже важливо для створення конкуренції не тільки на державному рівні, але і на рівні споживачів, є було прийняття закону 4868, який вирішує низку питань ринку природнього газу, а також вирішення питання використання і доступу до газорозподільних мереж. Ці питання були розділені міністерством, і ми сподіваємося, що міністерство проявить ініціативу і все ж таки подасть новий закон, який вирішить питання використання і конкурентного доступу до газорозподільних мереж. Оскільки без вирішення цього питання ми не можемо говорити, що у нас буде конкуренція, постачальники можуть напряму громадяни вибирати постачальників, і, власне, ми не завершимо цю реформу ринку природнього газу. Тому конкуренція для нас надзвичайно важлива, і в цьому зв'язку я також є співавтором закону про те, щоб про децентралізацію ренти, те, щоб 5% ренти залишати місцевим громадам, як і інші наші колеги. Тобто, відповідно, цей закон, він є також дасть можливість частково покращити ситуацію з, власне, видобутком природнього газу.